Фасонет, Леся Українка, фантазієш ти, сила чарівна, що збудувала світ в порожньому просторі, вложила почуття в байдужий промінь зорі, що будеш мертвих звічного їх сна. Життя даєш холодній хвилі в морі, ти фантазієш там радощі й весна, тебе вітаючи фантазія ясна, підводимо чоло про. Пройлений вгорі. Фантазія богине легкрила, ти світ золотих мрій для нас відкрила, і землю з ним веселою з'єднала. Ти світ нез'єднання з таємницям, якби тебе людська душа не знала, було б життя, як темна ніч, сумним.